Що таке клас наслідків? Клас наслідків будівель і споруд – це характеристика рівня можливої небезпеки для здоров'я і життя людей, які постійно або періодично перебуватимуть на об'єкті, або які знаходитимуться зовні такого об'єкта. Матеріальних збитків чи соціальних втрат, пов'язаних із припиненням експлуатації або з втратою цілісності об'єкта. Які існують класи наслідків? Незначні наслідки – СС1, середні наслідки – СС2, що відносяться до повноважень управління. Значні наслідки – СС3, що не відносяться до повноважень управління. СС1 – до будівель і споруд з незначним класом наслідків СС1 відносяться всі об'єкти містобудування з постійним перебуванням на об'єкті від 0 до 50 осіб та періодичним перебуванням на об'єкті від 0 до 100 осіб. Замовник має право виконувати будівельні роботи за категорією наслідків СС1 після подання повідомлення про початок виконання будівельних робіт до Управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради. Форма повідомлення про початок виконання будівельних робіт та порядок його подання визначені постановою Кабінету міністрів України номер 466 від 13.04.2011 року. Повідомлення може бути подано до канцелярії Управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради або надсилається поштою на адресу управління. Об'єкт вважається прийнятим до експлуатації з дати реєстрації декларації про готовність об'єкта до експлуатації. Форма декларації про готовність об'єкта до експлуатації та порядок її подання визначені постановою Кабінету міністрів України номер 461 від 13.04.2011 року. Декларація подається в Центр надання адміністративних послуг для передачі до управління. Управління зобов'язане реєструвати подані та заповнені замовником повідомлення протягом 5 робочих днів та декларації протягом 10 робочих днів. В автоматичному режимі з моменту внесення даних до реєстру управління впродовж 3 місяців повинно перевірити достовірність даних, зазначених у повідомленні чи декларації. Доступ користувачів до даних реєстру здійснюється безоплатно через офіційний веб-сайт dabi.gov.ua. Замовник відповідно до закону несе відповідальність за повноту та достовірність даних, зазначених у поданому ним повідомленні про початок виконання будівельних робіт та декларації про готовність об'єкта до експлуатації. Управління повертає декларацію замовнику без її реєстрації лише в разі подання чи оформлення декларації з порушенням установлених вимог та неповноти зазначених даних. Право на початок виконання будівельних робіт набуте на підставі поданого повідомлення може бути скасовано в разі подання замовником заяви про скасування повідомлення про початок виконання будівельних робіт, отримання відомостей про ліквідацію юридичної особи, що є замовником, встановлення під час перевірки порушень, вимог містобудівної документації, містобудівних умов та обмежень, невідповідності об'єкта будівництва, проєктній документації на будівництво такого об'єкта, вимогам будівельних норм, стандартів і правил, порушень містобудівного законодавства в разі невиконання вимог приписів посадових осіб органів Державного архітектурно-будівельного контролю.